117,80. Ну, упало, да, блин. Нормально. Це нормально, це все нормально. 160, не біси скільки років? 20. 20. Так от у тебе должно тоже 90 на 60, 100 на 60 должно быть. Іди поміряем тих, де він таймав руками поброди. Ну от, зараз вроде как попустило. Оно, как... воно зараз буде туди-сюди гулять. Там воно да. Підірваний хрящ. Понятно? Да, да. Не треба було давати, щоб крутили вас вислів. Вони підірвали там хрящ. І тепер він туди-сюди двигається. Тільки десь чуть-чуть міліметр здвинувся, все, простріл. Компрес, розкажу зараз, як став. Ага. Мовчи, поки не. Отак, на всю спину, от я на ній покажу. Отак, полоску таку, на всю спину, аж до задниці. Малючку вдвоє, тому що чекушечка 100 гривень стоїть. Якщо полотенце намочиш, воно хватить там на 1-2 рази. А в бабічку двоє, набагато. Одміряла, комкала, намочила, лишнє видавила в тарілочку, там перелила назад. Положила і пищевою пленкою раз, щоб не видихалося. І час, півтора, може сидіти, лежати, що хоче робити. Щоб він стояв. Навіть якщо він не буде гріти, він все одно буде працювати. Через кілька сеансів він буде пекти, гріти. Сильніше, тому що там 50-60 градусів спирту. І трави, які обізвалюють. Ну от, бачиш, 121,77. Так от у тебе давлення підняте. А ти скажеш, в больниці це нормально. От тому в тебе сосуди в носі рвуться. А ну сядь ще, я подивлюся. Садись. А мені можна жалігатися? Та можете так іти, як хочете. А, надівайте. Да. Вот, тебе там за плечо голова заходить. Раз. А що там? Ну, боліть. Боліть, так. Не так, не так. Отут гріб, можна сказати. А, ось так. Брьот. Розпрятуєш? Брьот, говорю. Що? Два. Ну, іди сюди. Два, говорю. Іди сюди, лягає так, раз, як мама не вжилася. Хоп, ноги відставляй назад. Ні, ти не гай, давай так, ось так, що? Ну, так буде. Ага. Я тепер. От, а, ось так. А ну-ка, ну, давай, вона не згинається, нога. Та я кажу, как? Ось так. А, ага, а ну все. Бач, вона рівно піднімається. Бач, больно? А ну-ка, ляж на стол, подивися, подніми ноги. Давай на табуретку так, раз і лежи. На живот туди, на живот, раз. Іди, мама, дивись, наскільки нога коротше, щоб ти... Ти поняв, я тобі не міряв, тому що тобі ніяк лягати робити. Дивись на сік. Палець. Зараз я її сфотографію покажу. Тому що вона ж не повірить, якщо я зараз вирівняю. Звісно. Та садись. Я їй покажу, вона ж фотоапарат зараз принесуть. От смотри, забув як звати, не знати ще. Даша. Даша, дивись, лежу. Наскільки коротше. Бачиш? Бачиш. Лежи. Ой, Даша ти, Даша, Даша, Даша. Раз, два, три. Раз, два, три. Мамо, іди дивися. Ровно. Да. Ну що? Зараз я тобі сфотографірую і покажу. Ну, а давайте я по-другому лягу. Вот. Як хочеш. Вот так. Вот, правильно. Ну, лягла? Так, так можна. Да. Лягла? Да. Хорошо. Та що таке? Включаю, у них фотоапарат включається на 100%. І от хоп. Ти вже поки не ще попотягнула їх. Ну ладно.
Конечно. Дивись, як було. Угу. Дивися чуть-чуть. Бачите, ти перетягнула тільки, що вона не жала руку. Ну, так ти ж можеш перетягувати, і ти ж як перший раз ти не перетягувала. Ну так, а як правильно? Я не ж никак. Ну, перший раз ти не знала, що треба перетягувати, да? Ти нажала, а вона коротше. Так, да. Так все одно ж набагато коротше було, так? Ну, не знаю. Не знаю, вставай. Зараз ми поправимо. Давай, зараз я поправлю тебе ще шею, щоб ти побачила, що вона далі поворачується. Тоді ти, давай, може, повіриш. Запомнила, куди бокове зерня? Зараз, так. Да. І сюди запомнила, так? Ну, для себе. Ну, от вона в тебе вже руками шия поворачується, а це все оце стягнути, а це все, дивися, болить, бачиш? А ну скажи, що не боль. Це 10. 10. Оце все затягнути, ось дивись, що робиться. Угу. Ага. Ложи лоб сюди. Так ти навіть не повірила, що мамі легше стало, так? Ну, не знаю. Бігала, поки місце п'ять не простріліло, так? Угу. Що ще? За вас закружилось? Ну, яка разниця? Закружилась? Може по рукам, по ногам щось пішло, може шапочка на голові поїхала? Не знаю, там я ви тільки потрогали, що було 10, тільки там і боліть. А так, я ж не спрашиваю, а так? Я говорю, куди то, що то дає ноги, руки. Може пішли мурашки, може холод, тепло. Так же. Так же, все, поворачуй ногу. Далі бачиш? Я позазору бачу. Ну, а сюди ні, а сюди не пішло. А ну поворачуйся ко мені, раз. Так, стоїть. Давай, діла я так. Раз. Ні-ні-ні, отак діла. Больно так, да, тобі? Чуть-чуть. Ага. Поворачуйся опять, хоп. Єсть, ще раз, єсть, раз. Ну, сюди, сюди чуть-чуть тепер далі. Ну, це все одно мало. Тебе вона повинна заходити за плечо в такі угоди. Йдемо сюди. Підходь сюди. Ложись. Оце в тебе оцей кіфоз за те, що тут впереді мишці укорочені. За те, що ти сидиш, ноги назад ставляй. Вон така сама, як ти. Раз. А ця взагалі не піднімається. В паху в тебе буде боліти. Право потягнуло. Больно. Вставай. Ложись на живот. Окей. Ложись, тобі вже надліло. Ти мала отмініться все на родині. Зараз тебе поправлю тебе, хоч щоб ти не мучилася, може відпусти тебе. Так, вперед ще, давай, вперед. Раз. Ну, єлі-єлі. Ну, як тут погано стає. Раз. Бачиш його? Угу. Та вона должна легко доставати. Так, да. А тут раз, дуже. Так це вже я поправив, вона була б десь отак, напевно. Ну ладно, переворачуйся. Ще тобі покажу, не болить. Де у мами болить, так оце отут у тебе дивися. От не дивися, так от там поправиш. Ну отут. А тут? Отут, да. Так от зараз я ногу згинаю. І вона повинна в тебе сюди коліно вложитися. Поняла? Хоча б до груді доставай. От згинаю. Ну це ще нічого. Раз. Є. А ну вся ножка. Раз. Хорошо. Ну туго тільки вони тут хлопають у тебе. Ну. І ривками йдуть. Ми все спазмимо. В общем, вроді би і непогано все. Ну ти крепко спазміла. Тільки, ну, і ось тут, бачиш, як натягнуть носки. Тут mm-hmm. теж укорочено. Вони до нього так можуть. Так. Все, вставай. Це ж треба було ще поставити так, за зори ну, ладно. Боліть? Опу, боліть, так. Садись, спазмірована ти вся. Мені можна жимати, а мене не болить, хоча я дуже спазмірована. А ну тепер подивимося. Та ні, воно далі не йде. Mm-hmm. Тебе горять уші, горять. Ага. А чого ти не кажеш? Бо ви не питали. Все. Значить так, зараз задаю капу, компрес.